У центрі міста, на руїнах історії, у новобудові, яку зведуть на місці знесеної пам'ятки архітектури, на Рішельєвській 47 та 49 вже продають квартири. В оголошенні будівельної компанії зазначено, що вартість одного квадратного метра стартує від 1500 доларів. Наголошується, що будівлю зводять згідно з дозволом управління ДАБК Одеської міськради на виконання будівельних робіт від 27 листопада минулого року. Житловий комплекс включатиме двоповерховий пасаж з комерційними площами, ресторан, а також 62 квартири та паркінг на 30 місць. Нагадаю, у серпні 2021 року забудовник почав зносити фасад старовинної будівлі друкарні, яка 100 років тому випускала паперові банкноти УНР та надрукувала десятки ілюстрованих книг українських авторів. Міністерство культури закликало Одеську ОДА задіяти усі законні механізми, щоб не допустити руйнування будівель. Незважаючи на це та численні акції протесту одеситів, забудовник зніс дві історичні будівлі, порушуючи приписи Мінкульту, а також відкритого судового провадження з апеляції міністерства на рішення Одеського окружного адмінсуду про скасування заборони проводити будь-які роботи на території друкарні та колишнього Рішельєвського театру. Представник забудовника неодноразово заявляв, що будівельники ведуть підготовчі роботи, а на це дозвіл від органів влади не потрібен.